Про п'яту річницю окупації Росією Криму та російської агресії на півострові нагадали сьогодні в Нью-Йорку. Там відбувся мітинг проти окупації Криму. Його влаштувала Американська асоціація кримських татар та Український конгрес у США. За словами представниці Меджлісу кримсько-татарського народу у США Айли Баккалі, такі акції просто необхідні, аби в світі не забували про окупацію півострова та переслідування Росією кримських татар. Це дуже важливий день. 5 років тому Росія почала збройну кампанію в Криму, окупувала українську територію та принесла страждання та тортури. Ми тут сьогодні, щоб підтримати кримських татар та українців на окупованій території. Окупаційний режим полює на кримських татар в Криму, як на сафарі. Ми проти окупації. Ми за кримських татар та українців, які стикнулися з жорстокістю та тортурами.